Савченко. Олег Смієвський. Два військовослужбовці не змогли прибути сьогодні на цю урочисту церемонію. Сергій Ващук і Ярослав Ковтун. Їхні нагороди також приймають бойові побратими. Іван Рудницький. Сергій Рубан. Чекаємо Сергія. Шановна Любов Володимирівна, шановні присутні, я називаю 5 прізвищ, які за різних обставин не змогли прибути сьогодні. Але ці нагороди мають бути вручені бойовим побратимам, ну і, звичайно, нехай не вщухають оплески. Євген Нестеренко. Сергій Мацеха. Віктор Ремес. Олександр Герман. Анатолій Середюк. Слава Україні! На сцену для вручення нагороди запрошується Максим Морозько. Ми розуміємо, що цю нагороду отримують рідні. Олег Шубін. Олег Шубін. В'ячеслав Кузнєцов. Євген Хвеченя. Ярослав Шеремета. Олександр Барінов. Максим Леонов. Ось вони, наші герої, воістину захисники, достойні сини Вітчизни, достойні діти Житомира. Дякуємо, хлопці! Дякуємо, що прийшли живими! За всю історію цього залу, мабуть, триваличих оплесків тут і не було. Дякуємо, дорогі бойові побратими. Запрошуємо вас до залу на почесні місця.